стиль, це, мабуть, такий стиль, да, музиканти, вуличні музиканти. Да. Щось таке змішане. Ну, це, типу, як рахується, як вільний від навчання час, скажімо так. Це ми граємо просто для себе. Покращувати настрій людям. І собі. І собі грати. Щоб люди не забували, що така жива музика. Що таке жива музика? Да, що таке жива музика? Просто це дуже розслабляє і забуваються всі проблеми і негаразди, які в житті там, скажімо так. Я вважаю, що гроші це не головне. Ну, саме головне це емоції і щастя. А, то є... Це найбільше зачіпає, коли музикант з освіти грає на вулиці, а всякий співає, заробляє великі гроші. Це саме заїдає. А так, то багато музикантів співаються від того, що немає роботи, того, що нас не забезпечують. Нас беруть на навчання, а потім нікуди не направляють. Музична школа – це потолок, що можна тут викладати. Все. Треба за кордон, як мінімум. Нас не цінують. А що треба робити, щоб вуличним музикантам на вулицях було краще? Плодити більше. Піднове. Підсувати більше. Щоб в ночі грали. Накриття називається. Покриття. Вибачте, будь ласка, я перепрошую. Плани на життя? Не знаю. Кажи. Поступити в консерваторію, мабуть, і грати в оперному театрі.